Ми прийняли рішення, щоб їх продавали кондуктора у тролейбусі. Звичайно, не кожен кондуктор погодився, але на сьогоднішній день ще проводиться робота. Я думаю, що кожен виявить таке бажання, тому що додатково ми доплачуємо по 3 гривні за один проданий квиточок. Сьогодні багато кондукторів виявило бажання, і я думаю, що це дало великий економічний ефект.